вечір, уважаемые телезрители. Селям алейкум, урметлі ватандашлар. Добрий вечір, шановні співвітчизники. Центр журналістських розслідувань вітає вас в прямому ефірі телекомпанії «Чорноморська». Сьогодні ми будемо говорити про те, що заважає нам у нашому уже не в спинному русі у бік Європейського Союзу. Сьогодні ми будемо говорити з вами, яким чином можна захистити права наших громадян в окупованому Криму. Перша частина нашої програми буде присвячена великому кроку, який поза тим дуже невпевнено робили наші парламентарі та й влада в цілому, стосовно прийняття останнього безвізового так званого пакету законопроєктів, насправді антикорупційних проєктів, і якби не викручування рук з боку третього сектора громадського суспільства українського і наших європейських партнерів, то, можливо, вони б ще більше там щось залишили в цих законах, що, знову ж таки, завадило б нам радіти від того, що скоро Україна матиме безвізовий режим. Гість-студії Дар'я Калинюк, яка керує Центром протидії корупції і дуже багато зробила особисто і разом зі своєю організацією для того, щоб ці закони були прийняті. В другій половині нашої програми ми будемо говорити про переслідування в Криму мусульман, яких вважають учасниками або ж прибічниками організації Хізбу Тахрір, яка в Російській Федерації визнана терористичною та екстремістською, а в Україні діяла, ну, можна сказати, практично вільно, в основному у Криму. І гостями нашої студії будуть Фазил Амзаєв, який керує інформаційним центром Хізбу Тахрір в Україні, а також правозахисниця Олександра Криленкова, яка нещодавно повернулася із Криму. І ці начебто не пов'язані між собою теми насправді мають дуже великий зв'язок, тому що в Криму, в окупованому Криму, як і в окупованому Донбасі, дуже багато людей очікують, коли Україна таки звільниться від корупції, яка була однією із основних причин, поза іншими, такої легкої окупації цих територій України. Я так вважаю, можливо, ви вважаєте інакше, то ми по ходу поговоримо. Отже, Дар'я, все-таки, чому так багато було галасу, чому була така велика протидія прийняттю останнього цього пакету безвізового чи антикорупційного, якщо депутати в нас всі майже переконують в тому, що вони також хочуть Європу і хочуть, щоб українці мали безвізовий режим? Ну, по-перше, потрібно сказати, що не всі антикорупційні закони прийняті. Лишився ще один – про декларування статків чиновників. Але про нього пізніше. Спочатку про те, що реально було прийнято і чому такий був страшний опір. Було прийнято три закони, два з яких вносять зміни в кримінальний і в кримінально-процесуальні кодекси, які стосуються арешту майна і можливості конфіскації злочинно набутого майна. По суті, ми виконуємо стандарт Європейського Союзу, який вимагає, щоб всі країни-члени ЄС і ті країни, які хочуть бути членами ЄС, створювали можливості правові, щоб слідство могло на ранніх етапах провадження виявляти злочинне майно, можливо злочинне майно, і його арештовувати. Тобто, щоб це майно не зникало, не переписувалося, не потім з'являлося в окупованому Криму, чи на Донбасі, чи в сусідню, чи у сусіда, типу, в Росії. Ну, останніх таких неприємних речей ви б назвали які? Для прикладу. Ну, поки збиралися виносити, оголошувати підозру і так далі, чиє вже майно отак уплило? Дуже багатьох людей. А сьогодні навіть повідомлення, я йшла на ефір, помітила, що Ірина Клюєва в рамках позову щодо розірвання шлюбу з Сергієм Клюєва отримала рішення суду, за яким їй переписується купа майна. Це і будинки, і різні активи мається на увазі. Так. Тобто по Ірині Клюєвій немає провадження, вона не підозрювана. Але майно вже за рішенням суду має належати їй. Тобто це один зі способів, як уникнути можливої конфіскації майна. Сергій Клюєв для кримчан досить знайома людина, бо разом зі своїм братом Андрієм вони, як ми вважаємо, сонячні електростанції. Так, володіють сонячними електростанціями, які тепер і Російською Федерацією враховуються в власну генерацію кримську. І вона там займає дуже величезний шматок, майже 30%. Так? Це дуже серйозно.
Так що з весни, як тільки от уже зараз, як сонечко починає перегрівати, ці електростанції, які були збудовані з великими преференціями з боку держави, тобто за рахунок, наш рахунок, з великими пільгами, податковими, митними, земельними і так далі, тепер вони будуть допомагати окупантам. Да? От такий приклад. Але давайте все-таки назовемо ці закони, і називаючи ці закони, я хочу зараз звернути увагу наших телеглядачів, це дуже важливо, щоб ви в цьому розібралися, бо я стикнулася за останній тиждень з тим, що дуже мало людей взагалі розуміє, в чому справа, перше, а по-друге, вони дуже погано розуміють в тому, як оця нова машинка, як нова структура антикорупційна взагалі буде працювати в Україні. Таку шпаргалку я всім вам підкажу, це остання стаття Дарії Калинюк у тижневику «Дзеркало тижня», там все по поличкам розписано і є посилання, як нам зараз покажуть, то ми всі теж побачимо. Да, і якщо нам опустити, побачите, там активно виділені посилання на законопроекти, кожен із цих трьох, які були прийняті, да, і четвертий, ми дуже очікуємо, який був, як ви пишете, кастрований, який так. стосується електронного декларування статків чиновників, політиків. Ми сподіваємося, що люди все-таки ознайомляться. Сорі, що перебила. Та, нічого. Тобто ми говоримо про фактично весь пакет законів, який стосується статків. Причому не статків звичайних громадян, а статків дійсно високопосадовців і чиновників, які звикли, що їхнє майно недоторканне, які навчилися користуватися, в них грамотні юристи, користуватися дірками в законодавстві, користуватися абсолютно залежними правоохоронними органами, записувати своє майно на родичів, братів, сватів, офшорні компанії, красти їх в напівтакому легальному полі і завжди уникати відповідальності. Так от, що ми створюємо? Ми створюємо законодавчий інструмент, який дозволяє ці статки виявити. Це через систему декларування, про яку я зараз розкажу. Це через агентство з розшуку та управління арештованим і конфіскованим майном. І вчасно арештувати і згодом конфіскувати, попередивши запис майна на таких от родичів, типу Сергій Клюєв записав на Ірину Клюєву, і через суд, через бракорозводний процес. Дуже популярний персонаж в таких схемах теща, як кажуть журналісти-розслідувачі. Дуже, дуже багато таких нюансів. Ось просто вивести. Тобто закони направлені на те, щоб полатати всі ці дірки в діючому законодавстві. Слава Богу, що вони прийняті. Вони дадуть повноваження новому органу, Національному антикорупційному бюро, антикорупційній прокуратурі, які вже працюють. І, до речі, я згадала, що минулого разу, коли була у вас, розминулася з майбутнім антикорупційним прокурором. Він був прокурором Тоді Криму. Він так? був кандидатом. Да, він був кандидатом, прокурором Криму. Назаром Холодницьким. Так ось, там вже є певні, вже є перші провадження в Національному антикорупційному бюро. Як мені відомо, вже є провадження і стосовно високопосадовців. І ось, як тільки президент підпише ці закони про арешти, спецконфіскації, вони автоматично стають інструментом в руках НАБУ і антикорупційної прокуратури. Але, одне але, в чому проблема з декларуванням? Декларування – це останній крок на шляху до безвізового режиму. Про це нам сказав Томбінський, про це вже наголошують єврокомісари, і вони кажуть, що ми стоїмо, тобто ми не здамо декларування. Ви можете нас дурити, водити навколо носа, але ми це бачимо. Поправки якісь, ми це бачимо. Ми більше вас всерйоз не сприймаємо, ми хочемо мати декларування. Це має бути декларування онлайн, не в PDF-формі, а онлайн, тобто машиночитувальний формат, щоб можна було порівняти статки з реєстрами. Це має бути розширена форма декларування, де декларуються всі родичі, де декларується навіть вся готівка, яка в трьохлітровій банці лежить чи закопана в землі, вибачте. Де мають декларуватися всі внески в різні юридичні компанії, свої і своїх родичів. Ось, власне, чим ще важлива ця нова система декларування? Вона запускає дві норми Кримінального кодексу. Це норма про брехню, умисну брехню в деклараціях. Те, що зараз м'якенько називається недостовірна інформація. Не? Так, тобто умисне внесення недостовірної інформації суб'єктом декларування в декларацію. Це карається позбавленням волі на декілька років з позбавленням права займати відповідні державні посади. І ця норма є в підслідності НАБУ. Тобто НАБУ має її втілювати в життя. Вона діє вже, вона є в Кримінальному кодексі десь близько року, була втілена на вимогу Міжнародного валютного фонду, також європейців.
І друга норма – незаконне збагачення. Це коли статки чиновника не співпадають зі стилем життя і з його фактично витратами. Ну, наприклад. Наприклад, суддя заробляє, все життя державний службовець, заробляє, допустимо, 20 тисяч гривень, задекларував звичайний такий автомобіль нижчого класу, живе, задекларував, що у власності сім'ї квартира невеличка в Києві, але насправді їздить на роботу на BMW, який записаний просто на брата. Проживає насправді не в малесенькій квартирі, а в Козині біля президента в маєтку. Ось все це може перевірятися. Маєток записаний також на якогось родича або іншу підставну особу. Все це НАБУ може перевіряти через різні негласні слідчі дії, перед тим через доступ до всіх реєстрів власності. У НАБУ зараз є доступи до всіх закритих реєстрів. І коли виявляється ця неспівмірність витрат і стилю життя і реально задекларованим активом, це вже є ознака складу злочину. Починається кримінальне провадження, і вже суддя має в суді довести законність походження цих активів. Звідки воно прийшло? Кого вони не були записані? Так, за новими статтями в Кримінально-процесуальному кодексі і в Кримінальному кодексі про арешт і спецконфіскацію, це майно можна буде арештувати вчасно і згодом конфіскувати. Якщо буде доведено, що вони були набуті злочинним шляхом, звичайно, так? Так, якщо буде доведено, що воно набуте злочинним шляхом. І це додаткове завдання прокурорам. Нас обвинувачували в тому, і всі ці закони обвинувачували, що це атака на звичайних громадян. Депутати, от було дуже чітко видно, як вони згадали про народ, коли зачіпаються інтереси депутатів. Да? Як вони згадали про правоохоронні органи, монстри, котрі рейдерські захоплюють якісь підприємства, які звичайних простих смертних громадян притягають до відповідальності, забирають останнє майно. Найцікавіше, що все це робиться і зараз. І без змін в КПК і в кримінальний кодекс. Але фактично з діючими нормами кримінального кодексу і кримінального процесуального не можна нормально арештувати і конфіскувати те, що записано на вищий клас, так званий, на державних службовців. Ось. І насправді кримінальний кодекс і кримінальний процесуальний кодекс з новими змінами містить гарантії захисту прав третіх осіб, власників, добросовісних набувачів майна. Вони можуть завжди оскаржити арешт. Арешт завжди – це рішення суду. Вони можуть оскаржити вже вирок суду в частині спецконфіскації. Також є прописані гарантії в кримінальному процесуальному кодексі і інші. Тобто, наприклад, не можна позбавити житла людини, яка там живе. Тобто не можуть просто забрати арешт. І арешт – це майно заморожують, і зазвичай його не можна просто продати або подарувати. Це так званий паперовий арешт. Звичайно, тобто, не можна користуватися. Його не можна відчужити, да? Його не можна подарувати, його не можна. Це не конфіскація. Це не конфіскація. Не можна продовжувати користуватися, так як і раніше. Просто його не можна нікуди рухати, що називається. Так, так. Це стосується, в першу чергу, нерухомого майна. Ось. Але необхідно накладати ранній арешт, щоб майно не знищили, не переписали, не продали, і щоб можна було щось повернути в бюджет. Ось, я закінчу з деклараціями. От з деклараціями ці дві норми про незаконне збагачення, про брехню в декларацію зараз відкладені до 2017 року новим законом, який був прийнятий вівторок. Тобто фактично, от все це красиве, що ми малювали Міжнародному валютному фонду, Європейському Союзу, обіцяли виконати якісь міжнародні стандарти, відклали депутати у вівторок. Більш того, вони сказали, добре, ми будемо здавати декларації онлайн в цьому році, але ми не будемо декларувати нерухоме майно, яке було набуте до початку електронного декларування. Що це означає? Розкішні телефони, розкішні авто, розкішні яхти, коштовності, якісь там ікони, образи, вони не декларуються.
просто не декларуються, тому що вони набуті до моменту вступу дії цього електронної системи. Така собі... Це легітимізація. Легітимізація, так. Да. Це легітимізація злочинних статків, що просто... Яка зовсім не означає неможливо. Амністію, да, про яку багато говорилося там. Да? Ну, це амністія, насправді. І її не можна допускати, насправді. Такого форми амністії. Ось. І друге, також не потрібно декларувати майно, яке записане, яке належить близьким родичам, якщо вони не проживають з тобою. Да? Тобто, живе син в сусідньому будинку, в кузині також, там, да. Зареєстрований, ось, і проживає в іншому будинку, і на нього записані 10 автомобілів, яхти, там, інше розкішне майно, не потрібно декларувати державному службовцю цього. Тобто, це нонсенс. Це потрібно виправити. Обов'язково маємо час до кінця березня. Є сили для цього, можливості, тиск з боку і громадянського суспільства, і Заходу? Чи все-таки вони знайдуть якийсь компроміс в цьому ми питанні? Ми заявили... Для того, щоб не зупиняти дію всього комплексу. Ми заявили, що проти цього закону прийнято, що на нього потрібно, щоб президент клав вето, що він не лише не вирішує проблему декларування онлайн в цьому році, а він робить ще гірше. І парламент повинен розробити новий законопроект, який повинен повернути всі ці позитивні здобутки, які ми проголосували ще в 2014 році, в жовтні. І мене тішить Європейський Союз, який устами посла Томбінського заявив, що для них це надзвичайно принципово мати онлайн-декларування. І закон новий, і запуск агентства з питань запобігання і боротьби з корупцією, яке, власне, має цю електронну систему встановити і декларації всі перевіряти, звіряти з базами даних. Ось, і, ну, якщо не буде безвізового, то ми будемо знати, із-за чого. Із-за того, що депутати... Ну, нам від того не буде легше. Не буде легше, ми так знаємо, завдяки кому і цьому. Але відповідальність президента... В першу чергу, який має найбільшу фракцію в парламенті, і депутати цієї фракції не хочуть голосувати за цей законопроект. І прем'єра, який має другу за величиною фракцію. Самопоміч і так готова голосувати, яка вийшла з коаліції, але вони всією фракцією за те, щоб була нормальна система декларування, що дуже тішить. Тому, насправді, питання до двох людей, до Арсенія Петровича Яценюка і Петра Олексійовича Порошенка. І ще одну корисну річ я хочу вас попросити зробити під час сьогоднішнього ефіру. Ми хотіли малювати інфографіку, щоб зобразити всі нові антикорупційні, ще не знайомі людям структури, да? Але раніше нас це зробив уже Укрінформ, і ми вирішили, що ми не будемо перемальовувати. І я також посилаю наших телеглядачів для того, щоб вони вивчили цю інфографіку. Можна просто набрати в пошуковику антикорупційні органи чи антикорупційні інституції, як тут написано, так? Для того, щоб люди розуміли, за що, які повноваження є у кожного із них, тобто Національного антикорупційного бюро України, скорочено НАБУ, вже звучала тут ця абревіатура, і вона звучить постійно зараз, бо довга назва, її ніхто не називає. Це антикорупційне агентство або повністю Національне агентство із запобігання корупції. І нарешті антикорупційна прокуратура, яка повністю називається спеціалізована антикорупційна прокуратура. Якраз про неї більше всього знаємо, тому що всі ми були, можна сказати, свідками того, як проходилося конкурс. Онлайн, це теж нове для України, це те, що дуже людей в Криму тішило, що таким чином обираються антикорупційні прокурори. І на сьогоднішній день, власне кажучи, із цих структур ми поки що повністю сформованими не маємо жодну, а із з антикорупційним агентством взагалі дуже великі проблеми. Якщо можна коротко про це і що за чим і як має бути. Антикорупційне бюро має все керівництво, має детективів, вже пішла набір другої ланки детективів. Агентство вже бюро вже сформоване. Воно має повноваження кримінального слідства вже 2 місяці від моменту створення антикорупційної прокуратури. Чому треба антикорупційна прокуратура? Фактично, бюро і прокуратура – це два елементи одного цілого. За українським законодавством, в кожному кримінальному провадженні прокурор повинен здійснювати процесуальне керівництво. Тобто, потрібно детективу прослухати мій телефон. Він звертається спочатку за погодженням до прокурора,
Прокурор погоджує, потім прокурор, детектив звертається до суду. Потрібно арештувати майно Клюєва, наприклад. Детектив чи слідчий звертається до прокурора, прокурор погоджує, суд разом не звертається до суду, суд погоджує. І потім вже прокурор, не детектив НАБУ, а прокурор спецпрокуратури, бере всі зібрані документи і докази і йде в суд. І в суді представляє обвинувачення. Ось, за Конституцією ми не могли створити окрему прокуратуру від Генпрокуратури. Тому, на жаль, це частина Генпрокуратури, але яка така досить незалежна, незалежний птах. Тобто ми прописували гарантії незалежності. І конкурс, і зарплати високі, і жодних обов'язків виконувати доручення Генерального прокурора. Тобто все це прописувалося. Законодавство. Вони вже тобто, повністю діють. Елемент впливу – це лише отой вибір, який генеральний прокурор робив із двох кандидатів. Він робив з двох кандидатів і, до речі, в четвер третім законом генпрокурора позбавили і цього вибору. Тобто тепер він повинен буде просто призначити того, кого обере конкурсна комісія. І в конкурсну комісію не можуть входити діючі державні службовці і правоохоронці. Це важливо для наступного конкурсу. Фактично в антикорупційну прокуратуру ще будуть набиратися прокурори. Вже там є десь 20 чоловік, достатньо цілком для того, щоб запуститися. І НАБУ. НАБУ і антикорупційна прокуратура, вони діють. З НАЗК вже ми слідкуємо, здається, 8 чи 9 місяць епопею конкурсу на керівництво НАЗК. То зі сторони уряду, то зі сторони парламенту різними способами і маніпуляціями відтягується момент обрання цих керівників. Два слова. Чим це антикорупційне агентство має займатися? Де вони не один одному на ноги не будуть наступати? І чому така протидія саме цій структурі? Так, НАЗК – це превентивний орган, він не є правоохоронним органом. Тобто він не може в'язницю посадити і арештувати якесь майно. Але що він повинен налагодити? Це якраз електронну систему збору декларацій. Там буде софт, програма, яка зчитує всю інформацію і порівнює з державними реєстрами. Тобто там працюватимуть аналітики. Вони виявлятимуть неспівпадіння. І якщо вони бачитимуть там достатні ознаки вже злочину, вони надають це в антикорупційне бюро. Окрім того, що ще агентство має право? Слідкувати, моніторити стиль життя обраних чиновників. Тобто от реально подивитися, чи той суддя їздить на автомобілі низького на Ланосі, чи все-таки на БМВ, чи живе в Козині, чи живе на Троєщині. Ось, і коли не співпадіння, знову ж таки, ці матеріали відправляються в антикорупційне бюро. І це стосується десятків тисяч чиновників. Головне, щоб вони налагодили спочатку систему аналізу чиновників. І чиновники, я кажу, це і судді, це і прокурори, це і депутати, це ну, але міністр. Є між ними різниця, тому що НАБУ буде займатися лише тільки вищим ешелоном корупційної влади України. Так. А всі решта до самого маленької сільради, це вже поле, де великий масив інформації, який треба обробляти. Це такі електронні детективи, можна сказати, бо в НАЗК сидіти, да? Які будуть порівнювати життя із так. тим, що записано в декларації. Вони будуть виявляти конфлікт інтересів. Угу. Тобто в нас дуже часто в суспільстві не визнається корупцію, коли в прямому підпорядкуванні працює чоловік і дружина, батько і син. Це конфлікт інтересів. Коли суддя, наприклад... От, для прикладу, я реальний приклад останнім часом став відомий. Командуючий військово-морськими силами України Сергій Гайдук виявилося з цим скандалом, із цим намаганням там заховати на території військової бази автомобілі, який побував у ДТП. Так, і виявилося при цьому, що це підрозділ, де служить його син, тобто він підпорядкований батька. Більше того, цей син зараз єдиний із цього підрозділу, знаходиться на навчанні у Канаді. Ну, от, власне, конфлікт інтересів. Такі так? випадки також НАЗК, превентивний орган, виявлятиме і діятиме, але вже адміністративними різними методами. Тобто можуть позбавити посади, відсторонити від служби, якусь іншу догану виписати. І буде привчати НАЗК, державних службовців, до цього нового поняття конфлікту інтересів, де інтереси служби не повинні інтереси особисті не повинні протидіяти інтересам служби. Як завжди,
повно і дуже логічно, буквально півхвилинки на останок, що суспільство в цілому має сьогодні зробити, щоб, скажімо так, не звернули вже з цієї дороги наші законодавці і цьому? Останній ривок – це декларування потрібно прийняти. Не знаю, можливо, в березні доведеться виходити на вулиці і вимагати під парламентом голосувати саме той закон, який вирішить проблему. Потім десь нам потрібно рік-два відстояти те, що ми вже здобули. Тобто ми очікуємо, що будуть кроки назад. Ми очікуємо, що вже в ті досягнення і по новим органам антикорупційним, і по новим інструментам будуть атаки різного роду. І через законодавчі зміни, і через різні піар-атаки і так далі. Ми будемо виявляти такі атаки і будемо відповідно реагувати разом з нашими іноземними партнерами. Важливо, щоб суспільство нам допомогло в цьому. Рік-два потрібно дати часу, щоб ці нові зародки, вони стали самодостатніми, і щоб їх не можна було легко знищити, щоб вже зміни були невідворотними. Дякую дуже. Дар'я Калинюк, Центр протидії корупції, була сьогодні із таким дуже важливим лікбезом. І для нас, насправді, для нашої аудиторії це дуже важливо, тому що ми прекрасно розуміємо, якщо Україна не поборить корупцію, то ні про яку деокупацію Криму і Донбасу мова йти не може. Дякую дуже. Дар'я, ефір наш продовжує зараз розслідування, антикорупційне розслідування, уже журналістське. Олександр Курбатов продовжує вивчати розкішну маєтність головного військового прокурора зони АТО пана Кулика. Ми тим часом чекаємо в нашій студії гостей Фазила Амзаєва, керівника інформаційного центру Хізбут Тахрір в Україні, а також правозахисницю Олександру Криленкову, яка нещодавно повернулася із Криму. Будемо говорити про Хізбут Тахрір в Україні і в Криму. Військовий прокурор зони АТО Костянтин Кулик вміє надійно зберігати таємниці. Про походження своїх трьох дорогих квартир та двох джипів він мовчить уже більше місяця. Відтоді, як цю тему порушили ми та наші колеги. Не дають відповіді на питання про походження майна Кулика ані його керівник, головний військовий прокурор Матіос, ані антикорупційне бюро. Але наш колега Олександр Курбатов детально вивчив зв'язки Кулика і встановив, кому він має бути вдячний за свої статки. Поважним людям лише найдорожче. Військовому прокурору сил АТО Костянтину Кулику подарували аж два таких подарунки. Дві квартири на 400 квадратних метрів в елітному житловому комплексі. Цікаво, і хто дарував, і звідки кошти на подарунки. Першу квартиру на 13-му поверсі елітного київського житлового комплексу «Дипломат Холл» на Жилянській 59 Костянтин Кулик отримав як презент у 2011-му від мами Світлани Васильівни. Офіційно квартиру і досі записано на неї. Щоб синові Кості не довелося вказувати ціну нерухомість обов'язковій декларації про майно держслужбовця. Та тільки живе прокурорська мама не у київських апартаментах, а під Харковом, у містечку Коротич. Без коментарів. Не треба було навіть в такій погоді. Тим більше у нас все з грипом, я навіть не хочу. Офіційно подарунок мами сину прокурору коштував понад 800 тисяч гривень або 100 тисяч доларів за тодішнім курсом. Та навіть після двох років війни і значного здешевлення нерухомості продати мамин презент прокурор міг би вчетверо дорожче – за 410 тисяч доларів. Незрозуміло, чому прокурорська мама відмовляється давати коментар. Адже вона – власниця потужного бізнесу, який дає мільйони. Компанія Світлани Кулик, будівельний центр «Аюдар», часто вигравала державні тендери. І так само часто опинялася в епіцентрі неприємних скандалів. Наприклад, у 2014-му підприємство зробило невдалу спробу зайнятися вугіллям. Вугілля залізниці на 100 мільйонів гривень збирається постачати прокладка менеджера екс-працівника «Укрзалізничпостачу». Син засновниці Костянтин Кулик якраз очолював управління прокуратури зони АТО, через яку йде вугілля із окупованого Донбасу. Тоді на цей факт не звернули уваги, помітили інші ознаки афери. І антимонопольний комітет зобов'язав скасувати угоду із компанією прокурорської мами.
Справжня бізнесвумен Світлана Кулик, мама військового прокурора села Костянтина Кулика, живе під Харковом. А її компанія, що заробляє мільйони, за іронією долі, знаходиться у Києві напроти міської прокуратури на Тверській 6. Цікаво, який офіс у компанії прокурорської мами має бути чималий. Дивно, але охорона каже, що ніякого офісу в Аюдару на Тверській 6 ніколи не було. Торговий центр Аюдар. Аюдар. Їх тут немає. У них тільки ящик, так їх немає. Ось невеличка поштова скринька без назви і є офіс компанії Аюдар, яка бере участь у тендерах на сотні мільйонів бюджетних гривень. Буквально за кілька днів до призначення на нову посаду військового прокурора сил АТО Костянтин Кулик отримав ще один не менш приємний подарунок. Це була сусідня з маминою квартира на 13-му поверсі дипломат холу. Попередній власник квартири на 250 квадратних метрів на Жилянській 59 Гіві Миколаєвич Макшеєв, фігурант гучної кримінальної справи, пов'язаної з «Укрзалізницею». Державне підприємство заплатило його фірмі майже 16 мільйонів гривень за повітря. Макшеєва затримали у квітні 2011-го і вже за 3 місяці відпустили під заставу. А кримінальна справа ніяк не вийде на фінішну пряму. Квартиру на Жилянській 59 Гіві Макшеєв придбав у вересні 2010 року. Це сталося після того, як державне підприємство «Укрзалізничпостач» розрахувалося за фактично неотриману продукцію. З червня 2012 по квітень 2013 старшим прокурором відділу захисту інтересів держави та протидії корупції та злочинності у сфері транспорту Генеральної прокуратури України був Костянтин Кулик. Він не міг не чути про справу Макшеєва, який згодом зробить йому дорогий презент. Подарунок від Гіві Макшеєва прокурор одразу передав Ірині Німець, своїй громадянській дружині, як заставу за борг бізнесмена Ігоря Бутанова. Бутанов – власник компанії «Союз-Експо» і «Союз-Дортранс». Поки прокурор Кулик наглядав за законністю на транспорті, ці компанії заробили 276 мільйонів гривень на контрактах з «Укрзалізницею». А коли прокурор змінив профіль роботи, фортуна відвернулася від них, і вони почали процес ліквідації. Легко простежити, що обидва наддорогих подарунки прокурору Костянтину Кулику пов'язані з «Укрзалізницею». Слідство.Інфо з'ясувало, що історія успіху військового прокурора АТО теж починалася з цієї державної компанії. Вперше прокурор Кулик засвітився на темі «Укрзалізниці» ще у 2005-му. Тоді, після загадкової смерті екс-міністра транспорту Георгія Кирпи, виявилося, що із держпідприємства розікрали сотні мільйонів гривень. Кулика призначили керівником слідчої групи, яка розбиралася у складних схемах. Микола Єременко – колишній слідчий прокуратури та СБУ. Під час розслідування долі вкрадених із залізниці мільйонів працював адвокатом захисту. Один епізод був – 260 мільйонів. Гривень. Це один епізод лише, який було перераховано з різних залізниць в благодійницький фонд Артеміда. У процесі розслідування з'ясується, що фонд акумулював кошти, які потім використовувалися для фінансування не зовсім законних операцій. Гроші фонд отримував, зокрема, від регіональних залізниць. Це самостійні юридичні особи. Однак керівник слідчої групи Генпрокуратури Кулик наказав затримати головного бухгалтера «Укрзалізниці» Надію Соколовську, хоча за своїми повноваженнями та взагалі не могла розпоряджатися коштами інших підприємств. До того ж, щойно пережила важку операцію через онкологічне захворювання. Він не допускав мене протягом десь 14 днів, там мене є точний, цей до підзахисної. Тоді першим заступником генерального прокурора був Вінокуров. Вінокуров особисто там, значить, підняв трубку, ми, значить, навтикав, і тільки після цього Кулик цей зволів видати нам дозвіл на побачення. Адвокату вдалося довести непричетність своєї підзахисної до крадіжок. Незабаром він знову зіткнувся з амбітним прокурором Куликом. І знову через гроші «Укрзалізниці». Гроші пішли з «Укрзалізниці», назад вони не повернулися, Кирпи не стало. Тобто і власниками цих грошей залишилися, по суті, конвертатори.
21 липня 2009 року о 10 ранку на виході з власної квартири двома пострілами в груди і в голову вбили Сергія Петошина, перевізника одного із конвертаційних центрів, де відмивали гроші «Укрзалізниці». Слідчий Кулик заарештував колишнього роботодавця Петошина Бориса Горбенка. Та згодом виявилося, що Кулик і Горбенко мали серйозний конфлікт за рік до смерті Петошина. Цей факт зафіксовано в ухвалі апеляційного суду від 24 квітня 2012 року. Горбенко стверджує, що тоді Кулик його викликав на зустріч і шантажував при свідку. Кулик прийшов у ресторан, приніс кілька томів кримінальної справи. Став розповідати, що Горбенко проходить свідком у справі, а може стати обвинуваченим. Але цього можна уникнути, якщо він, Горбенко, заплатить Кулику і адвокату 15 тисяч доларів. Залишилося в матеріалах кримінальної справи сам механізм, коли цей адвокат пояснює, як вони працюють з Куликом і як вони заробляють на хабарях. Там є аудіозаписи і є протоколи огляду, тобто це є процесуальний документ. Слідча група на чолі з Куликом так і не змогла довести, що Горбенко був власником конвертаційного центру. Та що він хоч якось причетний до смерті свого колишнього водія Петошина. Він провів в СІЗО 2,5 роки. Справа зрушила з місця лише коли з'явився інший слідчий. Він написав запит про перевірку доказів щодо свідчень Горбенка проти прокурора Кулика. Запит лишився, а відповіді ніякої. Отже, прокурор не боїться діяти жорстко. Це зараз відчуває на собі харківський активіст Олександр Ружанський, якого судять в Артемівську. Після того, як Ружанський звинуватив військового прокурора зони АТО в корупції, йому одразу погіршили умови перебування в СІЗО. Я за тиснути з камери, і я одягся літа, окна закрите, окна не провітрювалися, після себе нічим, руки палки. Навіть незалежні адвокати, які працювали з полоненими, кажуть, що подібне ставлення до арештованих в СІЗО – це безпрецедентний випадок. События, коли я працював з пленними, коли вони розповідали, що у них в камерах була просто технічна вода. А здесь даже простой воды не было у человека в камере, а это именно пытки. Лише після публічного розголосу Олександра Ружанського перевели до іншої камери. Суддя відмовилася звільнити його з-під арешту, щоб він не вплинув на свідків, які звинувачують його в нападі. Один із них, Олександр Стефаненко, переховується від міліції. Інший горою стоїть за прокурора. Суд не випустив Ружанського з СІЗО, хоча в нього літні батьки і дружина з немовлям. Натомість задовольнив клопотання прокуратури подовжити арешт до 4 місяців. Тим часом головний військовий прокурор України Анатолій Матіос, попри обіцянки покарати корупціонерів, відмовляється коментувати статки військового прокурора АТО. Один вопрос, пан Тим часом восьмициліндровий ленд-крузер Костянтина Кулика зник з-під прокуратури АТО в Краматорську і переїхав у паркінг дипломат-холу в Києві. Бо хтось може не дочекатися, коли з історії про походження прокурорських статків знімуть гриф таємно. Добрый вечер всем, кто присоединился к нашему эфиру. Центр журналистских расследований продолжает свою работу в эфире Черноморской телерадиокомпании. И я хочу представить вам гостей нашей студии. Это Александра Крыленкова, правозащитница, которая представляет полевой правозащитный центр в Крыму. Добрый вечер. И хочу представить вам также руководителя информационного офиса организации «Хизбут-Тахрир» в Украине Фазыла Амзаева. Добрый вечер. Добрый вечер. Говорить мы будем об очень сложной теме. Теме, которая касается безопасности людей. И если я буду что-то вас спрашивать, что может им навредить, вы, пожалуйста, меня останавливайте и говорите, что это может действительно им каким-то образом навредить. Но я буду задавать предельно, скажем так, прямые вопросы, потому что вокруг темы Хизбут-Тахрир и в прошлые времена в Крыму, да, Фазыл, были все-таки много спекуляций. Пользуясь тем, что люди не разбираются в различных религиозных течениях, не зная толком, чем занимаются даже их соседи, людей очень легко было чем-то напугать. И я помню, в информационном пресс-центре мы специально для того, чтобы мы знали, кто чем дышит,
кто о чем думает и чем собирается заниматься, мы приглашали представителей, то есть давали возможность представителям Хизбут-Тахрир проводить такие вот, скажем так, просветительские, можно сказать, какие-то пресс-конференции, после которых, правда, товарищи в штатском приходили и с ними тоже знакомились, но то такое было дело. Тем не менее, очень часто в период обострения каких-то эта тема поднималась, и с одной стороны говорили, что представители Хизбут-Тахрир – это агенты ФСБ, КГБ, другие говорили, что это представители радикальных течений в исламе, которые близки к терроризму. Тем не менее, извините за длинное преступление, но я просто сейчас это проговорю, для того, чтобы мы не останавливались. Да? Но, тем не менее, в Украине не существует списка террористических организаций. Может быть, вскоре он появится. В связи с тем, что у нас теперь есть террористический ДНР, ДЛР, ЛНР, да. Вот. И есть соответствующий законопроект. Тем не менее, в России Хизбут-Тахрир считается террористической организацией. И эта тема, конечно, не могла обойти сторонников, симпатиков этой организации в Крыму. И сегодня мы наблюдаем, с одной стороны, в России счет идет на сотни уже, особенно после начала событий в Сирии, по задержаниям, арестам людей, которых причисляют к Хизбут-Тахрир, террористической организации. А с другой стороны, мы наблюдаем новую волну после преследования политических инакомыслящих. А сейчас уже, то есть за первым заходом четверо, да, людей были арестованы, и сейчас еще столько же было задержано, арестовано. Таким образом, Александра недавно вернулась из Крыма. Насколько эта тема, если позвольте сначала ей вопрос, насколько сейчас эта тема тревожна, насколько она совпадает с теми событиями, которые вокруг этой организации происходят в самой России? Дело в том, что я рассматриваю эти события в отрыве от того, что происходит с организацией преследования Хизбут-Тахрир в России. Мне кажется, что то, что происходит в Крыму, не очень связано с поисками сторонников этой организации и этого течения. Мне кажется, это больше связано с, по крайней мере, так мы это наблюдаем, и таких людей сейчас арестовывают и задерживают в Крыму, что говорить о том, что идет поиски именно этой организации, сложно. Потому что арестовываются правозащитники, мусульмане, арестовываются разные люди, которые, говорить о их причастности к какой-то организации, вернее, конкретной организации Хизбут-Тахрир, сложно и не очень достоверно, да, потому что ищутся, проходят обыски в мечетях, проходят обыски в детских центрах, проходят повальные обыски у мусульман. Я рассматриваю эти преследования как преследование мусульман, как преследование верующих людей в Крыму, а не как участников конкретной организации. Ну, в России очень много мусульман, но, тем не менее, преследуются не все. С чем связаны эти преследования именно по религиозному признаку в Крыму? В Крыму российские силовые органы пришли недавно и пытаются... Первое время они ходили с обысками, которые в шутку в Крыму называли «как зайти познакомиться». Они приходили практически безо всяких оснований, приходили, смотрели, что стоит на полках, какая литература, спрашивали, как часто люди ходят в мечеть. Такой способ завязать знакомство с правоохранительным... Мониторинг своего рода. Да, своего рода мониторинг. И мне кажется, что под идеей поиска участников организации, которая в России считается террористической, правоохранительные органы преследуют мусульман без относительной принадлежности к ним. Фазель, ваша версия, что происходит? Потому что вот я точно знаю, что среди тех, кого обыскивали, задерживали, есть люди, которые действительно никогда не имели отношения близко, да, к Хизбут-Тахрир. Ну, здесь что нужно понимать, что то, что сегодня стало происходить в Крыму в отношении мусульманских организаций, мусульманских деятелей, это продолжение той накатанной политики, которая имеет место в России на протяжении десятилетий. В чем заключается эта политика? Это подавление любых независимых мусульманских организаций. То есть, если, ну, утрируя, если на входе в здание или офис какой-либо организации не стоит портрет Путина, значит, эта организация нелояльна и, соответственно, она подлежит
полному уничтожению за счет накатанных законов антиэкстремистского и антитеррористического законодательства. Если говорить, почему такое отношение к независимым мусульманским организациям, то это на протяжении последнего десятилетия такая политика по всей России по отношению к любой оппозиции. То есть это касается как правозащитников, как политических партий, как общественных организаций и так далее. То есть эти события, они происходят в контексте общей ситуации, которая имеет место в России. Если же говорить о запрете Хизб-ут-Тахрир, то он, наша организация была признана террористической. Россия является... 2002? Третий год. Решение Верховного суда, которое долгое время не публиковалось для того, чтобы истекли все сроки обжалования со стороны нашей организации, либо каких-либо правозащитных организаций. И потом его опубликовали и не разрешают восстановить сроки обжалования. То есть это положение дел. Россия единственная страна, в которой наша организация признана террористической. То есть стоит только лишь доказать в причастности человека Хизб-ут-Тахрир, да, то человеку светит вплоть до пожизненного заключения. Доказывание происходит, естественно, не объективно, то есть используется практика скрытых свидетелей, то есть абсолютно анонимный человек с помощью интернет-видеоконференции говорит о том, что да, вот обвиняемый агитировал меня в вступлении в Хизб-ут-Тахрир и так далее. Доказать, кто этот человек, действительно ли это реальное лицо или аноним, полностью невозможно. То есть все эти дела фабрикуются, и об этом было сказано много раз со стороны различных российских правозащитных организаций, в частности, Memorial, Виталий Пономарев, который возглавляет профильную программу, да, многократные очерки, рецензии на судебные решения, да, и так далее. То есть то, что происходит сегодня в Крыму, когда задерживаются мусульмане по обвинению в Хизб-ут-Тахрир, является продолжением и распространением той практики, которая имеет место в России. Я хочу, чтобы мы посмотрели, скажем так, объединенные. Мы несколько раз уже рассказывали в наших программах об задержаниях, обысках и арестах людей, которых причисляют к Хизб-ут-Тахрир. И мы хотели бы сделать несколько фрагментов для того, чтобы напомнить, как проходили эти обыски, аресты и что, собственно говоря, инкриминируется. Потому что нужно понимать, вообще есть какие-то, ну, скажем так, доказательства либо основания для того, чтобы сейчас обвинять в причастности к организации, членство в которой грозит действительно очень большими сроками, от 15 лет до пожизненного, насколько я помню, да? Будьте любезны. Одного из арестованных, Руслана Зейтулаева, подозревают в организации деятельности в Крыму Хизб-ут-Тахрир. Санкция, вменяемая ему статьи, предусматривает наказание от 15 до 20 лет до пожизненного лишения свободы. Мирием, жена Руслана, говорит, что муж вел обычную, ни для кого не представляющую угрозу жизнь. Трудился на стройке, подрабатывал поваром. Они воспитывали троих дочерей и строили собственный дом. На рассвете 23 января к ним нагрянули с обыском вооруженные люди. Было где-то 6 проходило время утра. Мы все спали, в дверь постучались очень громко, так скажем. Я проснулась, вскочила, думаю, что-то произошло. Подхожу к двери, спрашиваю, кто. Мне сказали, что у соседей там какая-то беда случилась, позовите мужа. Когда дверь открыл, без всякого, даже не спрашивая, потому что подумал, что действительно сосед, что-то произошло. Его заломали на кухню, получается, я его не видела, я просто слышала, что его, я так поняла, что его ударили. Супругам предъявили ордер на обыск, однако подписывать протокол Руслан не стал, не согласившись с основаниями для проведения обыска. Кроме того, говорит Мирьем, понятых следователи привезли с собой. Сотрудники ФСБ, сославшись на тайну следствия, так и не пояснили семье, по каким основаниям Руслан подозревается в преступлении, которое в России признано тяжким. Когда задали вопрос, почему посадили, общался не с теми людьми, с кем надо. Три
37-летний Нури Примов до ареста по подозрению в участии в запрещенной организации был торговым менеджером крупной фирмы, а незадолго до задержания переквалифицировался на риэлтора. По словам матери Нури, на праздновании одного из мусульманских праздников в селе он познакомился с Рустемом Ваитовым, теперь уже одним из четверых арестантов по делу Хизбов. Сын знал только Рустема этого, как его фамилия, Ваапов, по-моему, да? Ваитов. Ваитов. Вот, только Ваитова знал. Кто-то написал, не знаю, кто написал на него, что он является членом Хизб-ут-Тахрир. Я не знаю. А он еще вообще в мечеть только ходил, он не знал ни молитвы, ничего не знал, не знал, как молиться. В настоящий момент неизвестно, какими доказательствами участия подозреваемых к деятельности запрещенной организации располагает следствие. Адвоката попросту не допускают на судебные заседания, лишая подозреваемых права на защиту. 11 февраля в Крыму прошла очередная волна обысков, итогом которых стал арест четверых крымчан. Всех их российские спецслужбы подозревают в связях с запрещенной в Российской Федерации партией Хизб-ут-Тахрир. Среди арестованных известный крымско-татарский правозащитник, член контактной группы по правам человека Эмир Усейн Куку. Эмир Усейну 39 лет. С женой и двумя детьми он живет в поселке в Большой Ялте. Работает специалистом в одном из отделов Ялтинского исполкома. Но, как говорит его супруга Мерьем, большую часть времени мужа занимала общественная и правозащитная деятельность. Он также является заместителем председателя местной мусульманской общины. Как член контактной группы, Эмир Усейн занимался в своем регионе сбором информации о фактах нарушений прав человека и придавал их огласке. Рано утром 11 февраля семья проснулась от сильного грохота. Вооруженные люди в балаклавах автоматами били в дверь и требовали немедленно ее открыть. За минуту они разбили стену, сломали замок и практически высадили тяжелую дверь. Несколько раз ударили по двери. Вот, я пыталась одеть платок, он у меня выпадал из рук. И пыталась успокоить, разбудить, успокоить. Они же уже проснулись, но вот объяснить, в чем дело. Вот где-то вот за эту минуту, полторы, начали взламывать дверь. Ломали очень громко, очень сильно, она достаточно крепкая дверь. Вот, по соседству живут мама Эмир Усейна, брат с семьей. Они, у них дрожали стекла. Вот они ворвались, уложили сразу Эмир Усейна на пол. Да. Подняли. Или вот когда вот он лежал, они, кажется, зачитали ему вот, разрешение на, или как это называется, постановление на обыск. Как указано в этом протоколе, обыск проводился в целях отыскания и изъятия орудий преступления, предметов, документов, ценностей, имеющих значение для уголовного дела, а также иных предметов и веществ, изъятых из оборота на территории Российской Федерации. Во время обыска, говорит Мерьем, особенно тщательно проверяли книги и журналы. Ничего такого они у нас не нашли, этого и не могло быть у нас. Я подошла к Эмиру и просто вот какие-то, знаете, вот слова поддержки вот как-то на своем языке пыталась сказать. Один следователь так достаточно жестко сказал, чтобы мы не общались на крымско-татарском. По итогу обыска силовики изъяли несколько книг, документы, техпаспорт на дом, ноутбук, исламские брошюры, детские планшеты, телефоны. Самого Эмир Усейна в наручниках вывели из дома и увезли, не пояснив семье, на каком основании он задержан. Уже позже супругу Мерьем проинформировали, что ее муж подозревается в связях с запрещенной организацией. Мама Эмир Усейна говорит, что он никогда ни в каких организациях не состоял. Сейчас Эмир Усейн, который по решению суда арестован до 8 апреля, находится в Симферопольском СИЗО. Вы смотрите «Вопрос национальной безопасности». Напоминаю, в студии у нас Фазыл Амзаев, руководитель информационного офиса Хизб-ут-Тахрир в Украине, и Александра Крыленкова, правозащитница, представляющая Крымскую правозащитную правозащитный центр тоже. Правовой правозащитный центр. Центр, да, в Крыму. Александра, вы в одном из интервью нашим корреспондентам, будучи в Крыму, да, сказали о том, что вы не видите каких-то оснований, доказательств вот под тем, под той информацией, которая на сегодняшний день есть, по последним задержанным, по последним арестованным. Что вы имели в виду? Я не помню, чтобы это говорила, но это дело в том, что эта статья сама по себе и признание организации террористической,
оно очень удобно для следственных органов. Не надо искать взрывчатку, не надо искать доказательств желания людей совершить какой-то террористический акт, а достаточно буквально пары свидетелей, которые скажут, что эти люди имеют отношение к организации. Даже то есть даже не признание самого человека, потому что я у того же Пономарева, по-моему, читала, вот, что, в принципе, анонимные члены Хизбут-Тахрир не должны признаваться в своем членстве в этой организации, так во всем мире, но они могут отказаться вообще отвечать на этот вопрос. Да? То есть, и, как мне говорили адвокаты, что на сегодняшний день все задержанные, которых подозревают в частности к Хизбут-Тахрир, пока что никто из них, скажем так, признательных показаний не дал. Совершенно верно. Но поскольку статья такова и практика такова, что достаточно только свидетельств, то говорить о наличии или отсутствии каких-то доказательств довольно сложно, потому что их нет и не может быть. Как уже мы говорили неоднократно, что достаточно буквально одного-двух свидетелей. Ну, в свободном доступе есть много видео, много было мероприятий публичных Хизбут-Тахрир, да, которые были. И вот мы тоже можем показать, то есть это были и митинги, это были и специальные даты, да, и это был попытка в 2013 году провести форум международный, да, и вам пришлось его на улице проводить. И что вот по этим съемкам, которые находятся в открытом доступе, сейчас достаточно просто участие в этом митинге для того, чтобы человека арестовать, и даже это будет тысячи. Я хотел сказать, что напротив, все эти видеоматериалы, они наоборот подтверждают о ненасильственном характере Хизбут-Тахрир. Мы работаем в Украине на протяжении более 20 лет. И мы известны как в Украине, так и в Крыму своими идейными просветительскими кампаниями. То есть это пресс-конференции, митинги, различные семинары и так далее. То есть эти видеоматериалы, наоборот, говорят в нашу пользу. А что касается российского законодательства, то, как было правильно отмечено моей коллегой по эфиру, то эти доказательства просто не нужны. Они будут рисовать анонимных свидетелей и выносить такие решения, которые соответствуют той политике, которая сегодня... политики преследования инакомыслия в России. А не считаете ли вы, что таким поводом к преследованию, ну, кроме того, что в России также, вот Александр говорит, что это совершенно разная природа явления, тем не менее, я вот сегодня возобновила в памяти, можно сказать, ваше заявление сразу после начала оккупации Крыма. Давайте его покажем, да. Оно, собственно говоря, в свободном доступе также на вашем сайте киевском находится. Когда были попытки, в том числе от любимого вами генерала Москаля, да, обвинить Хизбут-Тахрир в том, что с началом оккупации сейчас вы будете работать, что называется, на стороне оккупанта. Вы сделали заявление тогда, где, собственно говоря, все назвали своими именами. Все наши пресс-релизы, они доступны в интернете. Своими именами, назвав это оккупацией, назвав это том, что в Крыму находятся вооруженные российские войска, а не какие там, никто другой, таким образом. Может быть, и это причина особого все-таки внимания к вам? Крымский контекст, он может лишь приостанавливать, либо ускорять при различных стечении обстоятельств преследования Хизбут-Тахрир в Крыму. Борьба российских властей, российской власти с Хизбут-Тахрир, она идет более десятилетия, и эта борьба есть не что иное, как борьба с исламом. Почему? Потому что мы знаем, что был запрещен перевод Курана, перевод Кулиева, да, Курана. Были запрещены сборники хадисов и тогда классические сборники хадисов. То есть это не что иное, как борьба с исламом. А крымский контекст, как я сказал, может лишь ускоряться, либо приостанавливаться, исходя из местной специфики. То есть борьба с Хизбут-Тахрир не имеет системный характер в России. То есть они рассматривают нас как врагов из-за того, что мы, в отличие от некоторых исламских организаций, абсолютно не используем насилие. Мы для них являемся системными врагами, то есть идейными врагами. Это есть основная причина. Александра, ваша версия? Я не могу, и я не специалист в этой области, чтобы оценивать борьбу и вообще описывать борьбу российских властей с Хизбут-Тахрир. Если говорить, да, Виталий Пономарев к вам приедет.
Да, политика, скажем так, государства по отношению к неподконтрольным религиозным организациям. Может быть, почему так... только религиозным? Ну, в общем, ко всем. Любой оппозиции, общественной организации, политической партии. Неподконтрольным организациям. Но дело в том, что я хотела бы еще раз сказать, что есть цель взять под контроль всякую жизнь в Крыму, всякие независимые организации, разных людей, которые активистов, которые что-то делают в самых разных областях. И для этого используются самые разные поводы. К некоторым людям, например, приходят с обыском по поиску украденного мотоцикла, отрывают плинтус и, видимо, ищут там мотоцикл. Кому-то приходят с обвинением в участии в признанной России террористической организации «Хизбут-Тахрир» и ходят по дому, ищут взрывчатку, которую там не находят. И так далее. То есть я бы говорила о том, что есть есть желание российских крымских властей взять под контроль крымскую активность. И это один из методов. Насколько успешно, на ваш взгляд, они продвинулись в этом пути за эти 2 года? К сожалению, хорошо продвинулись. К сожалению, многие, очень большая часть активистов выехали, а те, которые остались, оказываются в таком положении, что у них в любой момент может произойти обыск, и даже без серьезных на то оснований. Что делать? Это не политический вопрос, правозащитный. Нет, что делать? Политический, я знаю. Единственное, что можно посоветовать людям, это не держать все в себе. Избавиться от всего, что может быть признано. Нет, я вообще хотела про другое. Про то, что спасает нас публичность. И спасает нас рассказы о том, что есть, и спасает нас рассказы о том, что происходило, и не скрывание этого, потому что когда... Просто есть такая тенденция, люди говорят, я не буду рассказывать, потому что будет хуже. Хуже не очень есть куда. То есть это сравнимо с российской, общероссийской, скажем так, ситуацией? Вы считаете, что это уже за пределом? При достаточном уровне публичности часто бывает возможным помочь. А что, они боятся глазки, они же делают это все среди бела дня, окружают село, да, любое там, и начинается, это просто облавы. На селах сейчас крымских отрабатывали, по-моему, вот весь прошлый год приезжали те или иные структуры силовые, они отрабатывали свои какие-то задачи, там, всех пускать, никого не выпускать, перекрывали входы, выходы в населенный пункт, прочесывали. Сейчас мы были свидетелем того, когда же в присутствии мониторинговой миссии Совета Европы во главе со Студманом в эти дни в Крыму проходили вот такие облавы в 2 приграничных, скажем так, селах, где у людей просто заходили и брали отпечатки пальцев. Что это означает? Тем не менее, об этом не было известно. Об этом стало известно уже после... широко стало об этом известно только уже после отъезда в миссии. Дело в том, что информация, распространение информации происходит либо медленно, либо очень слабо. И там, где есть внимание, там, где есть международная поддержка, там, где есть украинская поддержка и российских правозащитников, и независимой прессы, там, по крайней мере... Безопасность людей в тюрьме, безопасность, более приличное поведение при обысках и так далее, все-таки чуть-чуть, но получше. Но крымская пресса про это не пишет. Крымская практически. Нет. Можно сказать, да, только то, что выходит на материке, на украинском, российском. Вот. Но, тем не менее, да, я с вами соглашусь, что каждый человек сегодня может таким образом информационно себя обезопасить, если он владеет, скажем так, базовыми навыками в медиаграмотности, да, если он может сфотографировать, если он может там задокументировать с помощью, там, не знаю, диктофона на телефоне и просто-напросто у себя в Фейсбуке написать «ко мне пришли с ФСБ», да, как, собственно говоря, сколько и было. Совершенно. А, Фазыл, к вам теперь ряд вопросов, да, буквально, вот, если можно коротко, что стало вообще с сторонниками, членами,
из публичными, скажем так, темы. А кто был в Крыму? Практически все выехали или нет? Где они сейчас? Если я знаю, что очень многие представители тех или иных течений, они просто, ну так, такими конгломератами, например, в Винницкой области, там, да, во Львовской области. Остался ли Хизбут-Тахрир в Крыму или нет? Смотрите, как тут дело обстоит. Хизбут-Тахрир – это международная политическая организация, то есть политическая партия. Мы, наша история насчитывает 60 лет. 60 лет мы существуем. И мы существовали и существуем в условиях репрессий намного жестких, чем те, которые сегодня практикуются в России. То есть это убийства, пытки, которые в российской практике были единичными случаями по отношению к членам Хизбут-Тахрир. Поэтому нашей организации, несмотря на запрет 2003 года, наша организация на территории Российской Федерации продолжает свою работу, и свидетельством тому является постоянное инициирование дел, где обвиняют мусульман в причастности к Хизбут-Тахрир. Мы продолжаем работать. Нами предпринимаются определенные меры, о которых я, естественно, комментировать не буду, но работа продолжается, потому что для нас распространение наших взглядов, которые извлечены исключительно из текстов Корана и Сунны, является только и не более лишь служением Богу. Поэтому работа продолжается. Что касается территории Украины, естественно, это неизбежно, что некоторая часть членов Хизбут-Тахрир выехала на материковую Украину. Являясь международной партией, которая свободно работает в большинстве стран мира, то есть во всех странах Европы, Америки, Ближнего Востока, да, мы свободно функционируем. Естественно, мы продолжаем распространять свои взгляды. Наши цели в Украине по отношению к немусульманским государствам заключаются в следующем. Мы работаем с имеющимися в этих странах мусульманами, то есть разъясняем им основы ислама, о том, что необходимо придерживаться канонов ислама для того, чтобы достичь довольства Бога. И работаем среди немусульман, разъясняя им, что есть ислам в условиях той массированной пропаганды, антиисламской пропаганды, которая сегодня ведется со стороны мировых СМИ. Вернусь к твоему вопросу относительно связи последних событий и массовых арестов сторонников Хизбут-Тахрир в России с событиями в Сирии. Да? Можно, если буквально в течение хотя бы одной минутки, отношение вообще к ИГИЛ, Хизбут-Тахрира, как-то вот оно публично заявлено или нет? Есть такое или нет? Смотрите, ИГИЛ – это результат той бездарной, да, античеловеческой политики, которую проводили западные страны на Ближнем Востоке на протяжении десятилетий. Говорю коротко. Да. Да. Мы не признаем ИГИЛ государством, мы считаем их военизированной группировкой. И за это между нами очень такие жесткие отношения, вплоть до того, что двое наших членов были казнены сторонниками ИГИЛ за отказ признать ИГИЛ государством. Просто вот как яркий пример. То есть обвинять вас сейчас и под этим соусом еще преследовать уже не получится, да, я так понимаю? Нет, хотя, в России все получится. Александр Ильич, все получится. В России все получится, да? Коллеги, у нас осталась буквально минута, я ее вам отдаю, даже не задавая вопросов, для того, чтобы вы успели сказать самое важное, что считаете нужным. Я скажу коротко. Есть Хизбут-Тахрир на страницах и экранах определенных заангажированных СМИ, а есть реальный Хизбут-Тахрир, это в виде пресс-конференций, пресс-релизов и вот такого участия открытого на различных передачах. Я призываю всех мусульман и не мусульман, правозащитников, государственных чиновников обращаться непосредственно к нам для того, чтобы узнать открытую позицию. То есть мы готовы есть говорить на любой вопрос. Конечно, прежде всего, мы открыты, а готовы к интерпретациям. Говорить. Абсолютно согласна, собственно говоря, и поэтому мы вас и пригласили, потому что мы считаем, что не надо загонять любые организации в какое-то жесткое подполье, лучше видеть друг друга вот так вот, а не через экран даже телевизора. Александра, пожалуйста. А также я хотела сказать, что вне зависимости от того, как вы относитесь к конкретным организациям или, в частности, к Хизбут-Тахрир, то, что происходит в Крыму, постоянно сопровождается повальным нарушением прав человека, в том числе пытками. Среди тех людей, которые, у которых были обыски, были и надевание мешка на голову, душили. Тот Эмир Усейн Куку, которого показывали недавно, в наручниках раскручивал собственную мебель, потому что ему сперва заковали в наручники, а потом сказали, раскрути-ка ты диван. Зачем? Ну, чтобы в нем поискать что-то. А, то есть они заставили его раскрутить диван, чтобы они произвели обыск дивана? То есть такие были издевательства? Да. И все эти обыски, а к одним из тех, у кого были обыски, разбили окно просто так.
не постучали, ничего, разбили окно, вошли через окно. И те обыски, те аресты, которые производятся в Крыму, они производятся постоянно с такими нарушениями. Спасибо вам огромное. Спасибо. Очень жаль, что мало эфирного времени, но я думаю, что мы продолжим наше общение. И площадок у нас много на самом деле для того, чтобы донести достоверную информацию до наших телезрителей в Крыму и на территории всей Украины. Спасибо огромное. Будьте здоровы и информированы. Я прощаюсь с вами до следующего вторника. Наш эфир завершает традиционно свежее расследование партнерского проекта «Следство Инфо». Сегодня мы покажем вам о том, какая же оппозиционная ривьера появилась новая у банка Левочкиных и Фурсина, которая расширяет свои владения в Крыму и в Киеве. А также мы расскажем наши коллеги из «Следства Инфо» сказать о том, каким образом, то есть, которые раскрыли коррупцию при закупке маммографов за бюджетные деньги. Спасибо всем за внимание и вам спасибо огромное, что спасибо. Пришли. До свидания. До свидания. Нещодавно вийшло гучне розслідування про елітну нерухомість одного з лідерів опозиційного блоку Сергія Льовочкіна на Лазуровому узбережжі Франції. Воно підштовхнуло «Слідство Інфо» до пошуку нерухомості цього політика та його родичів в Україні. Ми знайшли не просто будинок чи віллу, а ціле місто в столиці, що належить структурам, наближеним до цього діяча епохи Януковича. Детальніше – Максим Опанасенко. Київ. Кільцева дорога – це один з найбільших в країні інфраструктурних об'єктів – республіка. ЗМІ неодноразово приписували його одіозному бізнесмену Дмитру Фірташу. Але були праві лише частково, бо ситуація змінилася. За задумом проєктантів, республіка мала стати окремим містом у середині столиці. Величезні магазини, спортклуб, житловий мікрорайон, власні навчальні заклади. Плюс довгоочікуваний автовокзал Теремки. Власник та орендар землі під республікою – ТОВ «Мегаполіс Житлобуд». Воно ж – інвестор з ведення об'єкту. Засновник фірми – кіпрська компанія «Берлінотто Лімітед». Директор і секретар «Берлінотто» – Амаль Сарут Ламброу. Ця людина фігурує в розслідуванні «Української правди» про маєток лідера парламентської опозиції Сергія Льовочкіна на Лазуровому узбережжі у Франції. Свого часу Фірташ справді фінансував республіку через свій надрабанк та договори іпотеки. Та виявилося, що в частині цих іпотечних договорів пліч-опліч з надрами був і банк «Кліринговий дім». Його основні акціонери – сестра Сергія Льовочкіна Юлія і колишній бізнес-партнер, а нині нардеп Іван Фурсін. Нині партнерсько-банківські відносини дали тріщину. Національний банк і фонд гарантування вкладів фізичних осіб уже кілька місяців заявляють про намір продати республіку як заставне майно надр. А кліринговий дім паралельно у грудні 2015-го оформлює ряд ділянок за цією адресою вже на себе. Що свідчить про незгаслий інтерес банку Льовочкіної Фурсіна до об'єкту. Директор «Мегаполіс Житлобуду» Олексій Сав'як. На останніх місцевих виборах він намагався стати депутатом Києво-Святошинської райради від президентської солідарності, але програв. Через третіх осіб Сав'як переказав «Слідство Інфо» небажання ані зустрічатися, ані коментувати ситуацію з республікою. Телефони і гарячі лінії його компанії не відповідають. За кілька кілометрів від республіки у Голосіївському районі Києва розкинулася мальовнича зелена зона – Жуків острів. «Слідство Інфо» вже розповідало про інтерес фірм, пов'язаних з родиною Льовочкіних, до Жукового острова в Києві. Нині ми знайшли ще одне цьому підтвердження. З'ясувалося, що на додаток до чималої ділянки на Лютневій 58А і 58В, яка у 2014-му перейшла в іпотеку до всюдисущого клірингового дому, банк Льовочкіної Фурсіна восени 2015-го видав іпотеку під застави більше 2000 квадратних метрів нерухомості на Лютневій 58К. Причому маловідомій компанії ТОВ «Морячок МС» зареєстровані лише півтора роки тому. Прописка «Морячка МС» – нежитлове приміщення номер 43 ось в цьому будинку на Грушевського. Засновники – знову кіпріоти – Андреас Мавроматіс і Марія Комодрому. А от директор – українець Володимир Опришко.
Людина з таким же ім'ям, прізвищем та по батькові хотіла стати нардепом від Порошенківської солідарності восени 2014-го у Миколаєві. Опришко був головою наглядової ради Миколаївського комбінату хлібопродуктів. Колись в його кріслі сиділа Юлія Льовочкіна. Місцеві ЗМІ одразу назвали Опришка кандидатом від Льовочкіних, від чого сам він активно відхрещувався. Этими міфами про связь з Льовочкіним я много відповідав людям, що Льовочкіна не то, що не знаком, я його ніколи не бачив. В такий збіг можна було повірити, якби Володимир Опришко не значився директором ще однієї київської компанії – «Сівітеко». В її складі – той самий кіпріот Андреас Мавроматіс з «Морячка МС» і його співвітчизниця Марія Шуфтас. Вона теж фігурує в розслідуванні про вілу Сергія Льовочкіна на Лазуровому узбережжі. Спроби поговорити з Опришком виявилися марними. У «Морячку МС» нам відповіли плутано. А я можу поговорити з Володимиром Олексійовичем Опришком? А Владимир Алексеевич Опришко? Так. Его нет на этом номере телефона. Я зрозумів, а не підкажете діючий, який працює? Ви знаєте, я з ним раніше працювала, тільки я не можу зрозуміти, що це мій телефон. Трохи більше оптимізму додала розмова з представником фірми «Сівітеко». Скажіть, будь ласка, я можу поговорити з Володимиром Олексійовичем Опришком? А хто його питає? А Максим Опанасенко, журналіст «Громадське телебачення». Минуточку. Він зайнятий. Наступного дня ця ж людина не змогла згадати ані нас, ані Опришка. Я дзвонив вам вчора вже, мене звати Максим Опанасенко, я журналіст. Скажіть, будь ласка, можливо, Володимир Олексійович вільніший трошки? Зможе зі мною поговорити сьогодні? А кого ви питаєте взагалі? Опришко Володимир Олексійович. А, у нас такого нема. Відшукати ділянку «Морячка МС» і клірингового дому виявилося не легше, ніж Опришка. На острові є два об'єкти з вказаною в реєстрі адресою – Лютнева 58К. Один з них – це ресторан «Дніпровська рів'єра». Його власники заперечили інформацію про продаж свого активу. Другий ми знайшли у судовому реєстрі. Це майже 1,5 гектара землі, яку Київрада у 2004-му віддала в оренди юнацькому клубу «Юнга», нібито для експлуатування та обслуговування водної станції. Та замість водної станції тут виросли котеджі й басейни, через що прокуратура через суд повернула ділянку місту. «Юнга» перейменувалася на «Морячок М», і той почав нову судову війну, вже не за землю, а за приватизацію набудованого. Майно «Морячка М» вже стало власністю майже тески – «Морячка МС». І одразу потрапило в іпотеку клірингового дому Льовочкіної Фурсіна. При цьому ділянка під котеджами нині у комунальній власності. Та чи надовго? Новий власник нерухомості має повне право оформити землю на себе. Це означатиме, що землеволодіння орбіти Льовочкіних на Жуковому острові можуть розширитися. Голосіївський район, вулиця Васильківська, національний центр Олександра Довженка. Силами не чужих сірому кардиналу української політики структур все це мали приватизувати і перетворити на торгівельний центр. Історія державного центру Довженка могла закінчитися ще восени 2007-го. Тоді Мінкульт і фонд Держмайна дали добро на продаж частини об'єктів центру з молотка. Так, найбільші площі опинилися в руках приватної компанії «Нікойка». Купцем є одна компанія. Було здійснено спочатку відчуження переміщень, потім виставлення були на аукціон. Я не знаю, чи на аукціоні були інші пропозиції, начебто були. Ця пропозиція була в ціновій категорії найкраща. Компанія «Нікойка» має двох основних власників. Перший – компанія «Кесвер Венчерс Лімітед», другий – бізнесмен Ігор Тинний. І Кесвер, і Тинний мають в активі ще одну фірму – перша взуттєва фабрика «Київ». Там у них в партнерах вже знайомі нам кіпріоти Марія Шуфтас і Марія Комодрому. Разом з Кесвер і Тинним співзасновником першої взуттєвої фабрики «Київ» був Іван Фурсін – партнер Юлії Льовочкіної по кліринговому дому. Я кілька разів викуповував якусь нерухомість занедбану чи застарілу з часів Радянського Союзу, аби її перепрофілювати. У мене були плани знести майже це все і побудувати там торгівельно-офісний центр. Далі все традиційно. Нині нерухомість «Нікойка» на Васильківській в іпотеці клірингового дому. Умовно кажучи, десь відсотків 70-65, дві третини – це були позичкові кошти, і третину я інвестував власні. В чому проблема? В
процесі приватизації. На момент продажу нерухомості директором центру Довженка був Володимир Мандрика, а одним із співвласників покупця – компанії «Нікойка» – Ганна Дидочкіна, працівниця центру, яка займалася перекладами. До того ж, дівчина ще й родичка Мандрики. Володимир Андрійович Мандрика, власне, у якого ви і працювали тоді, це ваш родич. Так. Як так вийшло, що в момент, коли частина нерухомості центру продавалася Нікойка, він був директором центру Довженка, а ви були в складі співзасновників, власне, цієї приватної компанії? Я не можу коментувати це. А можете пояснити хоча б чому? Ну, скажімо так, не вважаю. Просто це, ну, там, явний конфлікт інтересів на той момент керівника національного центру. Ну, скажімо так, це було досить давно, я зараз не зовсім пригадую, що і де, і як. З Мандрикою поговорити не вдалося. 77-річний екс-директор центру Довженка, дізнавшись, що під його будинок приїхали журналісти, через охорону повідомив, вдома його немає, і попросив лишити контакти. На жаль, нам досі ніхто не передзвонив. Неможливість почати будівництво змусила Нікойка частину нерухомості продати, а решту здавати в оренду. Такий вигляд має нині колишня кінокопіювальна фабрика. Можливо, партнери опозиційної родини Льовочкіних і планували зробити тут щось схоже на хатинку у Франції. Але не вийшло. Нічого, у них у Києві ще чимало об'єктів. Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед українських жінок. Рятувати їхнє життя може хіба що рання діагностика, яка дозволяє вчасно виявляти хворобу і починати ефективне лікування. Та чи врятує? Адже від державної програми закупівлі діагностичного обладнання виразно запахло корупцією. Докладніше про це в розслідуванні Олександра Гуменюка. Ухвалення державного бюджету України чи не найголовніша подія у житті депутата, адже саме тоді чимало народних обранців починають виконувати свою головну функцію – лобіювати інтереси своїх спонсорів. Єдність – це є наша запорука українського успіху і сильної європейської української держави. Я прошу підтримати наше спільне майбутнє і проголосувати за закон. 263 бюджет ухвалено. Розібратися в усіх нюансах головного фінансового документу країни важко. Але щоб показати вам, як тут роблять гроші, ми із тисячі витратних статей взяли всього-навсього одну. Її ціна – 200 мільйонів гривень. Увагу слідства «Інфо» привернула стаття у бюджеті 2016 року на придбання цифрових мамографів та апаратів УЗД. Ці прилади мають критичне значення для українських лікарень. На Україні вперше реєструється близько 17 тисяч жінок з раком грудної залози. І майже 8 тисяч жінок гине щорічно. Щорічний приріст раку грудної залози на Україні складає близько 2,5%. Прогнозні оцінці до 2020 року. Темпи приросту захворюваності раку грудної залози на Україні будуть збережені. Нам вдалося познайомитись з однією із жінок, якій довелось зіткнутися з цією страшною хворобою віч-навіч. Папа, мама і брат умерли от онкології, мама, в частности, рак молочной железы, как у меня. Моя ошибка была в том, что, услышав баюкивающий диагноз, что все в порядке, я не пошла, хотя предостережения были какие-то. И уже через полтора года, когда эта опухоль была заметна, значит, мне врачи уже следующей группы сказали, что уже опухоль была тогда. Она была маленькая, едва заметная, поэтому всем рекомендую лучше получить второй раз облучение, сделать маммографию второй раз последовательно, хотя бы даже если вы очень доверяете врачу. Отже, запобігти трагедії дозволяє рання діагностика. Та ми маємо докази, що прикриваючись благими намірами, хтось вирішив виділити державні кошти на медицину своїм людям. Ціна питання – 200 мільйонів гривень. З'явилася окрема така строка бюджету – закупівля мамографів та виробів для ультразвукової діагностики вітчизняного виробника. Тут ключове слово – вітчизняного. Ви знаєте, я дуже хочу підтримувати українських виробників. Я насправді вважаю, що дуже важливо, щоб у нас ця галузь розвивалася, але
це є дискримінаційною мовою, антиконкурентною мовою за будь-якого законодавства, чи то українського, чи то європейського. Тому що це відразу апріорі відкидає будь-яку конкуренцію. Уперше ця поправка засвітилася ще у вересні 2015 року. Міністерство охорони здоров'я оголосило тендер і провалило його. Так, витратна стаття перекочувала до бюджету вже нинішнього, 2016 року. Все-таки вже по факту ці кошти були внесені до бюджету і Міністерство охорони здоров'я оголосило тендер, а то на нього подалися дві компанії. Одна з цих компаній, власником якої є Фістель, а це донецький лікар, який ще за часів Бахтієва дерибанив бюджети МОЗу. І друга компанія, вона досить цікава, тому що це є дочірнє підприємство «Радмір». Ми пильніше придивилися до «Радміру». Його засновниками є відкрите акціонерне товариство АТ «Науково-дослідний інститут радіотехнічних вимірювань» та фізична особа Ярощук Володимир Іванович. Чоловік з ідентичним прізвищем, іменем та по батькові у четвертому скликанні парламенту був помічником нардепа регіонала Василя Хмельницького. Пізніше він самостійно двічі обирався від партії регіонів. Також цікавим фактом є те, що товариство «Науково-дослідний інститут радіотехнічних вимірювань» обслуговується в банку «Хрещатик» зі сфери впливу того ж олігарха Хмельницького. Цього року це дуже підступно, тому що цього року все медичне обладнання і всі ліки мають закуповувати міжнародні організації. Міжнародні організації за своїм статутом ніколи не будуть здійснювати будь-які дії, які суперечать законодавству чи є антиконкурентними. А це апріорі є антиконкурентним. Відповідно, або ці гроші згорять в бюджети, або українські високопосадовці будуть змушувати міжнародні організації порушити закон і закупити виключно українське обладнання. У мене, чесно кажучи, виникло дуже дивне таке відчуття, що не просто так там з'явилася ця строка в бюджеті. У нас також з'явилось схоже почуття, тому ми вирішили перевірити, хто саме пролобіював дану поправку до державного бюджету. У протоколі засідання номер 29 від 2 вересня 2015 року вказано наступне. Слухали інформацію народного депутата України Кривенка В.М. про поданий ним та народними депутатами України проект закону України про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2015 рік. Судячи з даних протоколу, з ініціативою особливих умов закупівлі на комітеті виступили кілька народних депутатів, але озвучив її депутат від об'єднання «Самопоміч» Віктор Кривенко. Може, він якось пов'язаний з компаніями, що повинні отримати запропоноване ним замовлення на 200 мільйонів державних гривень? Наша перевірка свідчить, що такий зв'язок є. Ще у 2015 році Віктор Кривенко був членом наглядової ради ВАТ АТ «Науково-дослідний інститут радіотехнічних вимірювань», засновника компанії «Радмір» з мамографами вітчизняного виробництва. Депутат не бачить у цьому факті нічого страшного. Виступаю. Я цю проблематику знаю ще з 2009 року. Знаю ще з часів, коли я працював в космічному агентстві, і «Радмір» входив в космічну галузь. Тому я просто знаю це виробництво, і знаю, що воно якісне, і знаю, що воно потрібно в Україні. Член наглядової ради інституту, який пішов з наглядової ради лише тому, що він набрав, скажімо, повноваження народного депутата, і проходить певний період часу, і він починає адвокатувати законопроект, який вносить зміни, які, в принципі, можуть призвести до вигоди цього ж самого інституту. Народний депутат пов'язаний не тільки з інститутом, а й з екс-регіоналом Василем Хмельницьким. З червня 2012 року Віктор Кривенко – керівник національних проєктів «Технополіс». Одна з його складових – суперечливий проєкт Василя Хмельницького «Біонік Хіл». У наглядовій раді підприємства засновника компанії «Радмір», яка виробляє мамографи, ми знайшли ще одну людину, наближену до олігарха. Разом з Кривенком та Ярощуком там фігурував народний депутат Віктор Галасюк. Свого часу саме Галасюк був президентом того ж таки «Біонік Хілу». Компанія «Радмір», яке ви маєте до неї відношення? Я не знаю. Ви не знаєте такої компанії? Просто за офіційними документами ви входили до наглядової ради такої компанії, як акціонерне товариство, там інститут радіотехнологічних досліджень, яка була засновником цього «Радміру». Я є, був членом наглядової ради інституту, так. Наглядової ради багатьох асоціацій, в тому числі IT-асоціацій, науково-дослідних підприємств. Я дуже сподіваюся, що ця строка в бюджеті буде переглянута, або це може дійти до міжнародного скандалу, оскільки всі ліки мають закуповувати міжнародники, а 200 мільйонів – це не маленька сума. Співавтор поправки про мамографи депутат Василь Амельченко каже, що не знав про зв'язок між Кривенком та компанією «Радмір».
І... Питання просто, чи просто... Ні, ну я взагалі, ми не були знайомі, скажімо, ні з Кривенка, ні з Галасюком до того, як прийшли в парламент. Якщо це підтримка українського виробника, то, мабуть, краще підтримувати натуральні соки, яким онкологічним больним треба приймати якісь продукти питання, профілактику, санаторії, басейни безплатні. Ми проаналізували лише одну статтю цього великого документу під назвою «Державний бюджет України на 2016 рік» і одразу ж помітили там підозрілі деталі, які дуже нагадують корупційні дії на мільйони. Очевидно, що тут ховаються і мільярди.